Наступает сезон яблок, а это значит, что все мы будем фантазировать на кухне, придумывая новые и новые рецепты. Сегодня у меня в гостях наш постоянный эксперт, суперповар Эктор Хименес Браво. И он знает, что можно приготовить с яблоками. Bueno. Для того, щоб зготувати шедеври з яблук, потрібні лише прості млинці. Але ми не будемо робити звичайні млинці. Ми зробимо оладки. Оладки – традиційна російська страва, що завоювала популярність від Америки до Європи. І не дивно, адже оладки можна подавати і як сніданок, і як обід, і просто на десерт. Ось чому існує безліч їхніх рецептів. Від шоколадних оладків до оладків з оселедцем. До речі, традиційно в оладки нічого не додають, але сьогодні розкривають секрети, як готувати їх з будь-якими фруктами. Повітряні, легкі. Це буде найоригінальніший сніданок, від якого ваші діти не зможуть відірватися. Чоловік залишиться ситим на цілий день, а ви будете вражені легкістю цієї страви. Оладьи с яблочным сиропом и с яблоками. Вот что сегодня мы научимся готовить. С чего начнем? Нам потрібен білок. Його ми зіб'ємо. Так, він наповнюється повітрям, яке зробить пухкішими і наші оладки. Вони будуть надлегкими. Помагає? Готово! Спасибо за поддержку! Супер! Міксер нам більше не потрібен. І почнемо змішувати інгредієнти. Надю, ти хороша учениця. Підкажи, як правильно змішати інгредієнти? Сухі з сухими, а влажні потім додаємо. З такою допомогою ми приречені на кулінарний успіх. Ми зготуємо дуже смачно. Спершу змішуємо чверть склянки звичайного борошна і пів склянки цільнозернового борошна. Бачиш, все, як ти говорила. Тільки сухі інгредієнти. А тепер ложечка цукру. І стільки ж розпушувача. Наші оладки не мають бути надто солодкі. Повинен бути баланс смаків, оладків і сиропу. Трішки солі. Кариця? Ну просто ми ж в яблуки завжди додаємо корицю. Так. І Ектор теж. Приятно, коли наші маленькі секретики совпадають з секретами геніального повара, правда? На сковорідці почнемо розтоплювати масло. Потім ми його додамо в суміш для оладків. І помітили, це не так, як для млинців. Тепер змішаємо сухі інгредієнти. Два вида муки, обычная цельнозерновая, всего 3/4 стакана, соль, сахар и разрыхлитель для теста. Ось сухі продукти вже змішані. І тільки тепер починаємо додавати рідки. Це півсклянки пахти. Пам'ятаєш, що це таке? Пахта – это когда молоко чуть-чуть собирается прокиснуть. Правильно? Ну, пахта більше схоже на кефір. Тому якщо пахти немає, візьміть склянку молока і змішайте його з лимонним соком. Десь столову ложку. І залиште так при кімнатній температурі хоча б на годину. Пахту виливаємо до сухої суміші. Полстакана пахти, яку ми приготуємо самі. Додамо пів чайної ложечки ванілі. Якщо ви знайдете ваніль не порошкову, а рідку, це навіть краще. А якщо є лише порошкова, вона теж цілком згодиться. Ще нам знадобиться один жовток. Ці продукти відіграють дуже важливу роль. Вони зроблять наші оладки пухкими. Повертаємося до наших білків, які ми вже добре збили. А в суміш виливаємо розтоплене масло. Тут близько 2 столових ложок. Тільки попереджаю, масло не повинно бути гарячим, а тільки теплим. І саме час змішати яблука та родзинки. Ізюм. Я, чесно говоря, думала, що яблуки будуть начинкою, а вони додаються прямо в тесто. Клас. Додамо ще кориці, щоб яблука і родзинки втягнули у себе її аромат. І змішуємо, але по-особливому, щоб не зіпсувати пухкість суміші. Ось так, знизу вгору. Ще кілька родзинок. Ти не розмачуєш ізюм. Тут не треба їх замочувати.
А тепер додаємо збиті білки. Однак все робимо поступово. І знову ж делікатно замішуємо знизу вгору, наче обгортаємо одну суміш іншою. Білки і тісто поступово утворюють нову суміш, але не менше повітряно. Уявляєш, які легкі будуть наші оладки. Воно становиться воздушним на глазах. А тепер як тобі аромат? Каріця, ваніль, яблуки. Це аромати яблучного сезону в наших оладдях. Візьмемо каструльку, в якій зготуємо сироп. Ага. Це чи не найшвидший сироп в кулінарії? Нам знадобиться пів склянки цукру. Обичного сахара. Стільки ж... Що це? Яблочний сідр. Ну, оладді-то з яблуками. Ще додамо столову ложку крохмалю. Картофельний? Кукурузний. Кукурузний. Я взяв кукурудзяний. Але пам'ятайте, ви можете взяти будь-який крохмаль. Чи кукурудзяний, чи картопляний. Отож, я нагадаю, тут пів склянки цукру, стільки ж... Яблочний сідр. Саме так, а також ложка крохмалю. А це? Це не каріця. Коріандр? Ну? Ну не кумін же. Порфін! О, нарешті, вона не здогадалася. Ну що ж, дам підказку. В кондитерському мистецтві цей продукт дуже часто використовують разом із корицею. Мускатний оріх? Нарешті! Візьмемо його дві чайних ложечки. Тепер будете знати, з яблуками надзвичайно смакує не тільки кориця, а й мускатний горіх. І ще додамо паличку цільної кориці. Или порошок, если у нас не найдется палочки корицы. Звичайно, все можно заменить. На середній температурі вже розігрілася сковорідка. І я вже підготував лопаточку. Знаю, що українські млинці можна аж так перегортати, бо вони дуже тоненькі. А наші оладки будуть товстенькими і пухкенькими. Тому ми їх будемо перегортати лопаточкою. І не давайте сиропу загустіти на вогні. Постоянно помішувати, да? І нехай повільно кипить. А як ти определив готовність сиропа? Він має покипіти, щоб зник смак сирого крохмалю. На сковорідку кинемо... Сливочне масло. Так, небагато. І погляньте, тісто не осідає, а залишається пухким. Пишне тісто, як і должно бути. Все, починаємо смажити оладки. Ви помітили різницю? Коли ми смажимо млинці, то наливаємо суміш і починаємо швидко вертіти сковорідкою. Розтікати. Щоб тісто розтеклося. Тоді млинці вийдуть тоненькими. Але не робіть такого з оладками. Просто покладіть суміш по центру, і вона починає підростати в сковорідці. Візьмемо цукрову пудру, трішечки масла, подумаємо над її красивою презентацією. А давайте сироп подамо у такій посудинці. Саме актуальне блюдо в яблучний сезон. Уже з'явилися бульбашки, час її перегорнути. Получилось! Тільки не знімайте оладку завчасно, там вже всередині яблука. Товстий шар тіста. Воно має добре пропектися. Але спробуй, яка пухкенька. Да. Кстати, Гектор, а можна яблочки на терку натирати? Я б не радив, бо натерте яблуко випускає всі соки, втрачає смак. Тому краще нарізати шматочками. Наша оладка готова. Кладемо на тарілку. Красавець. Кстати, оладді у нас обычно поменьше бувають, да? Ну от я готовлю маленькі оладді, а ви? Якщо у вас є ягоди, готуйте оладки з ними також. Буде не менш смачно. Бачу, з'явилися бульбашки. А значить, час перегортати. І дуже важлива новина. Ми не подаємо дві оладки. Ми подаємо як мінімум три. Кожному? Як максимум 15. 15 оладів може з'їсти один чоловік?
Наприклад, там, на іншому боці планети, ми подаємо цілу гору оладків, де багато сиропу, цукру, масла. Ось це називається справжні оладки. Ми смажимо в тій самій сковорідці, тому підгорілі залишки масла треба прибирати, щоб воно не зіпсувало колір оладків. А от і друга оладка готова до столу. Ще один штрих. Масло. Ага, так буде вкусніше. І готуємо третю оладку. Потому что минимум три яблочных оладушка захочет съесть каждый, кто это попробует. Це надзвичайно просто, як я й обіцяв. Це стане для вас справжнім подарунком. Бо, повірте, ви аж до вечора не з'явитеся знову на кухні. Ваша сім'я буде такою ситою, що цілий день ніхто не захоче їсти. Може, я переверну? Надо же реабілітуватися. Получилось! Ой, этот особенно красивый. Наверное, его кто-то очень правильно перевернул. Це неймовірна радість для мене, коли учениця перевершує свого вчителя. Це навіть краще, ніж виходить у мене. Масло впитається. А ми полємо сиропом та посиплемо пудрою. І тут теж важливий секрет, якому нас навчив Ектор. Повыше піднімати сахарну пудру для того, щоб рівномірно все розподілялося. Ці оладки розрізаються всі одразу. І ясна річ, куштуєш їх теж разом. Тому що це як торт із оладів. Яблочне волшебство. А знаєш, інколи я дивуюся, що тебе це дивує. Ми ж готуємо разом. Це ж Ектор! Для приготовления блинчиков с яблоками нам понадобится цельнозерновая и обычная мука, сахар, разрыхлитель для теста, соль, молотая корица, очищенное мелко нарезанное яблоко, изюм, пахта, размягченное сливочное масло, экстракт ванили. Для сиропа возьмем сахар, крахмал, яблочный сидр или сок, корицу, сахар, мускатный орех и сливочное масло по желанию. Спасибо тебе, Ектор, большое! Когда наступает яблочный сезон, хочется не просто привычного вкуса, а чего-то необычного. Сегодня вместе с Эктором мы научились готовить волшебный яблочный завтрак. Обязательно сделайте это для своей семьи. Это настоящий праздник. Оставайтесь у меня в гостях. Впереди еще очень много вкусного и интересного.